Виборчі комісії зачинені, а мешканці Дніпропетровщини не можуть побачити попередні списки. Експерти громадянської мережі «Опора» зафіксували проблему невдалої організації роботи комісії. Через це виборці не могли перевірити себе у списках або змінити місце голосування. Крім того, «Опора» звертає увагу, в області є 6 округів, що на даний момент не мають явного лідера перегонів. Тобто там великий ризик порушення законодавчих норм у день голосування та під час підрахунку голосів. Це округи номер 25, 26, 34, 37, 38 і 39. Усього на Дніпропетровщині 17 округів, що на них зареєструвалися близько 300 кандидатів. Зазначу, що 21 липня не тільки день голосування, але й день металурга. Експерти кажуть, є вірогідність, що кандидати зможуть використати цей привід на користь своєї агітаційної кампанії. Виборців просять бути уважними до порушень у день тиші. Хотілося б, щоб виборці задались питанням, якщо кандидат в статусі дозволяє собі не дотримуватись законодавчих норм затверджених, чи зможе він потім захищати і відстоювати на законодавчому рівні їхні інтереси. Наша задача з вами прослідкувати завтрашній день тиші, післязавтра день голосування, під час якого заборонено розміщувати, роздавати, проводити різні агітаційні матеріали.